Понад 3 тисячі людей у Закарпатті лишилися без питної води. Внаслідок негоди залило 8 свердловин, що забезпечували місто Перечин. Про це новинам на Першому розповіли у прес-службі управління ДСНС в Закарпатті. Кажуть, підтопило і 60 будівель. Там, де вода не спала сама, її відкачали рятувальники. Потужні зливи накрили Закарпаття у вихідні. З берегів вийшла одна з найбільших місцевих річок – Уж. Зараз на території Закарпатської області немає жодного підтопленого будинку. На даний час у місті Перечин поки що водопостачання не відновлено, організовано підвіз питної води. Тобто поки що води в кранах немає. На це потрібен певний час, тому що свердловини знаходяться на близькій відстані до річки Уж. Воду потрібно очистити, відфільтрувати. Аварійні бригади обіцяють, що сьогодні, десь після обіду, ну, крайній випадок, до кінця дня водопостачання буде відновлено повністю.